На Закарпатті створили та зареєстрували перший в Україні земельний банк для релокації підприємств і будівництва житла для внутрішньопереміщених осіб. Про це повідомив очільник області Віктор Микита. За його словами, 25 березня всі обласні військові адміністрації отримали чітке завдання від президента – знайти і виділити землю для переміщених компаній та підзведення тимчасового житла для вимушених переселенців і розпочати підготовчі роботи щодо реалізації відповідної програми підтримки. Це завдання виконано в повному обсязі та установлені строки, прокоментував голова Закарпатської ОВА. Так, земельний банк формує три основні напрямки використання – земельні ділянки під будівництво тимчасового житла для ВПО, земельні ділянки, об'єкти та переміщення для релокованих підприємств і технопарків, земельні ділянки під сільськогосподарський кластер. Віктор Микита повідомив, що зараз регіон готовий до другого етапу, котрий передбачає будівництво житла чи передачу готових об'єктів під заселення у квартири, а також подальшу релокацію виробничих потужностей підприємств на Закарпаття.